В победе оппозиции в Днепропетровской области виноваты власти. Так считает заместитель Коломойского Борис Филатов, кстати, выдвиженец той самой власти. На своей странице в Facebook он пожаловался, что область якобы сливают. По мнению наблюдателей, команда Коломойского занималась больше собственным пиаром, нежели продвижением более широких интересов губернатора Днепропетровской области. И этот факт вызвал гнев Игоря Коломойского. И вот мнение политологов. Рівень централізації, концентрації влади, який не сприйнявся досить вільними козаками Січеславщини. Пан Коломойський захопився політичним інженірингом, щоб капіталізувати ті втрати, які він фактично набув через промахи управлінські. Це йому дісталося такою ціною, що за всі його жорсткі рішення, за всі його неадекватні, непропорційні атаки на опонентів, вони відлякали і насторожили його партнерів, і тепер доведеться за це платити. Тобто це той випадок, коли скупий платить двічі.